Вітаю, 9 година, події наживо, та я їх ведуча Аліна Ященко. Колишні два будинки пляшкового заводу у Костянтинівці більше 10 років не передані на баланс міської ради. Їх ніхто не обслуговує. На сьогодні у будинку по вулиці Шмідта 6 проживає дві жінки. У будинку немає води, світла та опалення. Завод не передав дім, і ми залишилися без нічого. Без нічого тепер залишилися. Ні води, немає нічого, нічого не добіється. Так, Тамара Новальдева живе більше 10 років. Чому жінка мешкає в таких умовах? І як цю проблему вирішують місцеві чиновники? Дивіться у наступних випусках подій. На КПО «Майорське» бракує туалетів. Тамтешня влада має це вирішити. Про це на прес-конференції у Бахмуті розповіла уповноважена Верховної ради з прав людини Людмила Денисова після відвідин пункту пропуску з представниками Литовської республіки. Що ще їм не сподобалося, дивіться у наступному сюжеті. Так прикордонники перевіряють ручну поклажу у людей на КПВВ «Майорське». Транспорт оглядають з собаками. Щодня цей пункт пропуску, що знаходиться на дорожньому коридорі Бахмут-Горлівка, перетинають до 1200 машин та до 10 тисяч людей в обидва боки. Заставляють пересікати, іначе, ну, пенсіонні требування такі, іначе пенсії можуть прекратити. От два місяці як істікає, так і їдемо. Та й жити же треба на що-то. Всі довольні, дуже молодці мальчики. Ну, сьогодні не пропустили мене, пропуск я це подавала я 16 октября, і ще не готов пропуск. І от мене зараз назад, так я їду домой назад. Сьогодні приїхала і домой їду. Я їжу іноді в гості, от півтора місяця там пробула. Зараз не працює база, я робила оформлення пропуска повторне. У мене є подтверждение, что этот пропуск оформлен. Это платная услуга, то есть в фонд СБУ поступили деньги за то, что я срочно оформила этот пропуск. Но сегодня я столкнулась с такой ситуацией, что я не могу проехать, потому что в базе его еще не видно. Я тут стою в очереди, эта база не работает, я не знаю, что происходит. Бывает, я предпоследний раз проехал удачно, а перед этим проезжал еще летом, тоже зависали компьютеры, тормозили, очередь быстро сразу скапливается очередь. Когда работает хорошо, быстро. Здесь, я скажу, даже быстрее на украинской стороне, чем на ДНР проходит. На ДНР там у нас два окна только. А здесь эти по 4, по 6 окон открывают. Компьютеры очень быстро работают, хорошо. Людей мало. Сейчас вот довольно, там 20 человек, это не очередь. С ДНРовской стороны там по 200 человек. В яких умовах на цьому пункті пропуску перетинають лінію розмежування? Сьогодні з моніторинговим візитом приїхали подивитися представники Литовської республіки разом із уповноваженою Верховної ради з прав людини Людмилою Денисовою. Потрапили у чергу людей, які годину чекали, поки запрацюють комп'ютери. Ну, я об'ясняю, висить база повністю, Краматорськ, Київ, ну, буває такий збой. Ну, розумієте, ви таким образом зараз рішаєте? Ну, рішається питання. Сказали до 11, поки місяць нічого не звідти. До 11 часов нічого не рішиться? Ну, поки так. А далі? Що значить висить база? Об'ясніть нам. Так, зберіть камеру. Ви, пожалуйста, що? Не так само, давайте. Старший сержант. Ну так невозможно. Это же если он ну, при высоких гостях это делает, то как он себя ведет без нас? Людям же надо объяснять, почему это происходит. Они все отрегулировали, работает. Да, все работает. Також гостям показали пункти обігріву, палатки, де люди можуть отримати медичну допомогу та воду, та провели територією КПВВ. Щодо безпекової ситуації навколо контрольного пункту в'їзда-виїзда, на даний час дорожній коридор обстрілам не підлягає. Разом з тим, обстріли місцевості зліва-справа від дорожнього коридору відбуваються щоденно, як в денний час, так і в нічний час. Дорожній коридор останній раз обстрілювався біля півтора місяця назад. Було обстріляно наш транспортний засіб, який доставляв прикордонний наряд на блокпост першого рубежу.
Із побачених умов на КПВВ омбудсмени та представники Литви роблять свої висновки. Звісно, люди виражають недовольство, що іноді довго потрібно чекати, поки прохождення процедур контролю і в чергах, я думаю, це основна проблема, основний вопрос, який вони піднімають. Но, як я говорив, нужно, щоб інфраструктура максимально соответствовала тим потокам людей, которые пересекают линию, они большие. Сегодня мониторинг здесь, завтра в другом месте. Естественно, после этих визитов будет принято определенные решения, как еще улучшить положение на переходных пунктах. Надія Задорожня, Артем Степанов, «Події». На цьому у мене все. Більше новин на нашій сторінці у Фейсбук. Гарного дня та позитивних думок. Наступний випуск «Подій» дивіться о 14:00.